рейтинги не цікаво, мені цікаво особисто, повірте мені. Росія буде обґрунтовувати свої напади будь-чим. Чи одною мовою, чи одною вірою, одною расою, не знаю чим. Ти мені скажи в ефірі, оце кака, оце цяця. І ти молодець. Але ж я не пропагандист. Якби я був пропагандист, я би говорив прямо. Нам потрібна не одностайність, нам потрібна дискусія. Чи Путін і росіяни не живляться нашою ненавистю, нашою небайдужістю? Це божевільна ідея, це галюцинація. Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень, це «Аналізуй», так що хто здатен аналізувати, хай аналізує, хто не здатен, хай вимикає це все і йде не аналізувати кудись. Роман Кечур, я сподіваюся, правильно наголос зробив? Пане Романе? Так. З нами. Так. Це такий соціальний психолог. Ну, коротше, розумна людина. Я прочитав чудове інтерв'ю Володимира Семківа з паном Романом і сказав собі, що Семків, якщо втратить роботу, то я його найму журналістом. У нього гарні запитання. Але з цих запитань двох галичан випливає, що вони галичани. І одне питання не було піднято саме тому, що і пан Роман Кечур, і пан Володимир Семків, вони галичани. А саме про російську мову. От в тому інтерв'ю про все поговорили, і зрозуміло, що оскільки на Галичині все ж таки більшість людей говорить українською, і якби питання мови майже не існує, безперечно, у Львові кажуть, там до 30% російськомовних, але все ж таки 30 – це не 80. От, і про це просто не поговорили в цьому інтерв'ю. Я хотів би зашити цю дірку, цю шпарину і просто спитати, а що робити от з цим. Фактично, наша сьогоднішня розмова, пане Романе, буде раціональне пояснення метафізичних явищ. От я би так назвав. Тому що багато всього, воно абсолютно метафізичне. Да? Мова – це щось таке, абстракція якась. Да? Там культура, ну як можна помацати мову, як можна помацати культуру? Ніяк. От. Тому оце питання, що робити на тій частині України, де російська розповсюджена, а деякі частини, як ми з вами розуміємо, розповсюджена російська дуже сильно. А якщо ти починаєш дискутувати, то тобі тоді кажуть, половина людей на фронті говорить російською. Ти їм кажеш, що ті ракети, які летять на Україну, вони летять після наказу «пли», тобто русского, огонь, да? І якби тут вже дискусії нема, тому що вони не кажуть «вогонь», вони кажуть «огонь». І воно летить сюди, а вони тобі відповідають, пан Микола, там же половину говорять російською мовою і не можна сказати, що вони не патріоти, вони ризикують життям. Що робити з російською мовою, наскільки це природній шлях її звуження? Чи треба державі доєднуватися, якось примушувати людей? Коротше, питання мови, питання російської мови на українських теренах. Будь ласка, пан Роман Кечур. Ви зразу так запитали, таке дуже розщеплююче питання, бо це питання нас роз'єднує. Будемо намацувати. Я розумію, що вам потрібні там рейтинги, вам потрібно підняти градус. Мені здається, що цікаво, мені рейтинги не цікаво, мені цікаво особисто, повірте мені. І цікаво також, я також думаю, що це цікаво. Я думаю, що це питання, яке потребує зниження градусу, а не підняття градусу, тому що йдеться про наших громадян, тобто йдеться про розмову всередині цієї країни між нашими громадянами, і ці громадяни можуть говорити російською, українською мовою. І це нам подобається чи не подобається, але так є. Це одна частина історії. Друга частина історії полягає в тому, що, очевидно, таких в наших мріях, напевно, там в майбутньому, коли-небудь, у нас буде така, україноцентрична держава. Може, вона не буде одномовною, може буде багато різних мов. Російська, напевно, буде зберігатися в якійсь частині своїй. Але таким панівною мовою буде українська, скоріш за все. Але жити до цього часу, то треба не наламати дров.
І треба пам'ятати, що це не війна між україномовними і російськомовними людьми, а це дискусія. І треба навчитися розмовляти і слухати різні аргументи. Аргументи полягають в тому, що ви назвали один аргумент, що є люди, багато хто воює на фронті, говорить російською. І це правда, це не є яка-небудь придумка. Це перша частина, так? Але друга частина, і ще один є момент. Треба ще один момент сказати. Є ще цей момент, що ми думаємо, ну так, знаєте, багато хто говорить, що на нас напали росіяни, тому що в нас багато російськомовних людей, і вони можуть вважати нас одним народом. Розумієте? Ну, але ж росіяни напали на тувинців. Вони ж напали, так? Вони напали там на татар, вони напали. Не тому, що вони один народ, а тому, що Росія – це імперія. І Росія буде обґрунтовувати свої напади будь-чим. Чи одною мовою, чи одною вірою, одною расою, не знаю чим. Чим хочете, можна виправдати, бо це пропаганда. Отже, нам потрібно в цій дискусії між україномовними і російськомовними, абстрагуватися від росіян, від Росії. Нам потрібно почати дискусію про те, яку країну ми хочемо побудувати. А побудувати ми хочемо країну демократичну, ліберальну, таку, яка належить до західного світу. Якщо ми хочемо побудувати таку країну, то нам прийдеться, ми з неухильністю мусимо домовлятися. Отже, що ми повинні робити? Ми повинні розвивати українську мову, повинні видавати книжки, ми повинні творити фільми, вистави, ми повинні робити україномовний контент не тільки в високій українській культурі, а ми повинні, знаєте, заповнити всю культуру заповнити українською мовою. На це піде час, але цей процес вже незворотній. Я б його не драматизував. Я би просто, знаєте, як казав в цьому сенсі Франко, більше поту, менше крові. Менше крові, тому що йдеться про зовнішніх ворогів, йдеться про наших співгромадян. Пане Романе, дивіться, ви вжили 2 чи 3 рази слово «дискусія», і у мене тоді виникає питання, а українське суспільство готове до дискусії в широкому розумінні цього слова? Тому що те, що я інколи спостерігаю, це така однозначність. От я вважаю, що це біле, і всі, хто вважає, що це синє, зелене, чорне, жовте, я їх не люблю, вони погані, це мої вороги, я готовий кричати на кожному розі, що я за біле, давай біле, це головне. І таке враження, що це слово плюралізм, це так досить далеко. Більш того, от я навіть помічаю це в своїй роботі, що дуже багато людей хочуть, щоб там Вересень, Іванов, Кечур, там будь-хто висловився, хто правий. Алло, не треба мені викладати факти, щоб я думав, аналізував ці факти, ти мені скажи в ефірі, оце кака, оце цяця. І ти молодець. А якщо ти кажеш, дивись, от такий факт, такий, думай. О, ні, я не хочу думати, дай мені кінцевий результат роздумів. Наскільки українське суспільство готове? Тому що це залишки радянщини, оця одностайність. Буквально, вибачте, що довге питання, пане Романе, буквально позавчора чи 3 дні тому мені пишуть інколи, значить, на мої програми, і там неодностайність резолюції Європарламенту щодо України. Вона не підточує, не підрублює таку, значить, українську справу. Я кажу, Господи, не буде такого ніколи, що було одностайність. Одностайність була на з'їздах Комуністичної партії Радянського Союзу, зараз одностайність в Китаї, Північна Корея завжди одностайна і так далі. Нам треба відходити від одностайності. Наскільки ви думаєте, це проблематично? Перший момент. Знаєте, як ви таку метафору світла і кольору запропонував. Білий колір складається зі всіх кольорів. Ми можемо розкласти білий пучок світла на цю веселку кольору, і пізніше скласти його назад в білий колір. Тобто, якщо ми кажемо, що щось є біле, ми підрозуміваємо, що в цьому білому є багато різних складників.
Це, ну, це якщо говорити так метафорично. З іншого боку, ви коли представляли мене, ви сказали, що я соціальний психолог. Я не психолог, я психіатр, психоаналітик, але мене цікавлять також соціальні процеси, але ж я не пропагандист. Якби я був пропагандист, я би говорив прямо, там це знаєте, добре, це погане, і там це біле, це чорне. Ну, мені здається, що ціллю нашої розмови осмислення є. Осмислення. А для того, щоб ми могли осмислювати, ми мусимо, ну, якось, так, знаєте, опанувати свої афекти. Бо на рівні емоцій, на рівні афектів, я думаю, ми з вами і з тими людьми, які хочуть чорно-білого визначення, є подібними. Я також хочу, знаєте, перемоги добра над злом, правди над неправдою. На рівні емоційному, але на рівні, ну, такому когнітивному. Ми повинні розуміти, що світ є неоднозначний, і ми живемо в неоднозначному світі. Ну і одностайність є, знаєте, якщо були на з'їздах КПРС одностайність, це вже були там 80-ті чи там в 50-ті, а в 30-х вони розстрілювали тих неодностайних. Тобто, щоб прийти до одностайності, треба вбивати неодностайних. Таким способом ми не збудуємо держави, яка зможе приєднатися до західного світу. В такому сенсі, якщо ми боремося за таку одностайність, то ми, знаєте, з неухильністю нас приб'є течія до того руського міра. Тому нам потрібна не одностайність, нам потрібна дискусія, як, знаєте, фундамент, як підстава нашого існування, як нації, як народу. Я в тому глибоко переконаний. Так, пане Романе, тепер переїдемо до Москви. Переїжджаємо до Москви. Значить, мені дуже сподобались ваші роздуми в тому інтерв'ю, що я згадував на початку з Володимиром Семківим, про байдужість як ліки. Причому, чому мені сподобалось? Тому що ви там вчений, багато цим займаєтесь. І я просто згадав, що ми сиділи, випивали з Лесем Подерев'янським років 15 тому і прийшли до висновку, що Росії нет. І єдиний спосіб, якби оздоровитись, це забути про її існування, не порівнювати, не згадувати, тобто, і коли ти починаєш він навіть написав сценарій прекрасного фільму, на жаль, треба для нього багато мільйонів доларів. От, і там є Китай, там є Індія, там є Україна, там є Сполучені Штати, там, ну, як Лесик вміє. А там нема Росії, тобто і так написано, витончено, що от як ніби її нема на земній кулі. У тебе є відчуття відсутності. І він каже, от послухай мене, оце їх дістане найбільше. Не те, що ти їх матюкаєш, а от коли ти їх ігноруєш, от тоді вони будуть злитися. Тоді виникає питання. Перетворення тобто метафізичного в раціональне. Один актор мене спитав, а Путін і росіяни не живляться нашою ненавистю, нашою небайдужістю? Їм подобається, що ми нервуємо, що ми кажемо, кацапи в усьому винні, москалі подонки, а їм це як теплий душ. Бачиш, вони небайдужі. І як тільки ми скажемо, вас нема, от тоді вони занервують. Як це пояснити? Раціонально це можна пояснити? Бо це, що я кажу, це безперечно метафізично. Ну, знаєте, в мене нема цілі щось там зробити. У мене така ціль, щоб їх ніколи не бачити. От така моя ціль. Але, ну, це скоріше також метафорою. Але, знаєте, ну, я постійно кажу, що ну, знаєте, протилежністю до любові є не ненависть, а є байдужість. Я би трохи, ну, так, попробував собі уявити цей світ, де ми спокійно і так трошки відгорожено, віддалено дивимося на Росію, і цей світ був би значно кращий для нас, для нашого внутрішнього, ну, такого зростання. Це неможливо зараз, тому що зараз йде війна. Тому ми ненавидимо, тому ми боремося. Неможливо бути байдужим до того, хто там на тебе напав, хто катує, грабує, хто там руйнує все. Це неможливо. Але я мав на увазі байдужість як такий, знаєте, майбутню ціль.
Ну, тобто, ну, можна бути байдужим, там, не знаю, ну, ми там з монголами, ну, нас там мало що пов'язує, ну, колись там, не знаю, 1000 років тому були якісь там конфлікти, а зараз мало що пов'язує, ми незалежні від них, вони від нас. Чи там, не знаю, японці, там, чи не знаю, там нігерійці, так? І якби ми могли таким способом коли-небудь відноситися до Росії, то ми би змогли краще будувати свою самобутню таку автентичну культуру. А це для нас зараз є найбільш важливе завдання. Бо ми живемо у світі, де культури руйнуються не тільки тому, що на них нападають військовим чином. Кожен рік зникають десятки мов. Кожен рік зникають, стираються десятки культур. Культури між собою змагаються. Вони змагаються не тільки як ми з росіянами зараз, ми воюємо з ними, так? Але культури змагаються конкуруючи між собою. Якщо ми хочемо мати майбутнє, ми повинні творити свою культуру. А не можна творити культуру якби вторинну, виходячи там, не знаю, з якихось там колоніальних інтенцій. Це зовсім все просто. Наша байдужість до русських просто є необхідна для нашого розвитку. Але допоки, наскільки я розумію, якщо далі продовжити ваші роздуми, і якщо я їх правильно зрозумів, що ми поки залежні. Вони залежні від нас, ми залежні від них. Війна робить залежність. Попри те, що це зіткнення, це все одно взаємозалежність. Росіяни вже не можуть жити без України. Якщо вони вмикають телевізор, там постійно про Україну. Українці не можуть жити без Росії, тому що кожен день вмикаєш комп'ютер і кажеш, от вони стріляють там, от там вони вбили, там зґвалтували, там вкрали, там і так далі, тому подібне. Ми дуже близькі в тому сенсі в емоційному. Правильно я розумію? Ну, ви розумієте, тут є навіть ще один момент. Росіяни не мають візії майбутнього поза Україною. Тобто Україна потрібна росіянам для того, щоб вони відбудували імперії. У них є ж та концепція Малоросії, тобто місця, з якого вони походять. І тобто їхнє минуле, вся їхнє минуле і їхнє майбутнє і пов'язане з Україною. Тобто Україна для росіян в цій системі координат є альфою і омегою. Тобто вони є дуже залежні від нас, від нашого, так якби знаєте, від нашого покорення. Вони хочуть нас покорити, і навіть більше того, вони хочуть не тільки покорити, вони з нас хочуть зробити росіян. Ми якісь ніби не якась гілка, яка, знаєте, якісь там зрадники, ми, так, в їхній, то божевільна ідея, це галюцинація. От, але в цій системі координат вони абсолютно залежні від нас. Вони не існують без нас. Тому вони так борються з нами. Нам потрібно вийти з цієї системи координат. Ця війна щоденно, вона затягує нас в цю систему координат. Очевидно, я погоджуюся, ми зранку встаємо, дивимося, що вони там ще зробили, на кого вони знов, на які бомби вони кинули, вони наступають чи втікають. Тобто ми весь час думаємо, там, той Путін, коли він там помре чи не помре, там, який він є, там, здоровий чи хворий. Ми весь час над цим думаємо, і це не дає нам можливості, знаєте, ну, від'єднатися від них. Вони роблять все, щоб ми про них не забули. Наше завдання про них забути, в лапках відсторонитися, відгородитися. Культурно, емоційно, так? Можливо, не знати, чи назавжди, за моє життя точно. Точно, в цій перспективі точно. Пане Романе, дивіться, таке підступне запитання у мене, може воно для вас не підступне. А чи кожна країна може стати Росією? Наскільки оцей шлях Росії, він унікальний? Бо ми кожен день, я сьогодні буду вести таку програму у себе там кацапознавства, ми кожен день дивуємося якимось обставинам абсолютно новим, нелюдським, я відразу скажу, це нелюдські якісь обставини. Там мати каже, вишлю 2 синів своїх. І з гордістю, це на війну, нема такого, нема мам в світі, ми не читали про це, щоб мами казали, іди вмирай, дитина, як? То виникає питання про унікальність Росії, а відтак про унікальність нашої війни. Наскільки кожна країна може перетворитися на Росію? Чи це дійсно якийсь унікальний, я не знаю, там, Третій Рим, і це унікальна така, якби, не знаю, соціокультурна
площина, да, на земній кулі, от така от вона є, і от ми дивимося на неї, тому що я читаю про французьку колонізацію, про англійську, теж є недоліки, теж є здивування, але не такі. Що ви скажете на це питання? Ніякої унікальності там. Ну, перш за все, кожна там нація є унікальна, і в тій частині там росіяни також унікальні, як кожна нація. Але загалом ті аспекти, про які ви говорите, там якась жорстокість, архаїчність, ну це представники просто архаїчної культури. Ну ті вагнери сьогоднішні, ну це колишні опричники. Це зовсім все зрозуміло. Нічого такого надзвичайного нема. Вони просто, якби країна, яка застрягла в своєму минулому, яка боїться майбутнього. Бо в майбутньому є розпад імперії. І вони розуміють, ну вони не розуміють, бо вони розуміли, справа було б значно краще. Вони відчувають, вони бояться і відчувають своє майбутнє. Майбутнє полягає в тому, що імперія розпадеться. І вони все, що вони роблять, вони намагаються зберегти минуле. Тобто вони зберігають свою архаїчну, ну так якби архаїчне ядро. В тому сенсі росіяни є консервативною нацією, яка намагається зберегти своє або відновити своє середньовіччя. Росія має травму. Ця травма полягає в Петровській реформі. Цей Петро хотів перший, так, він хотів, так якби їх, зробити з них там європейську якусь імперію, намагався там рубати бороди, такими азіатськими способами робити європейську імперію. І там 200 років вони там розвивали, там, не знаю, літературу, живопис, театр, так, тобто якийсь був там такий вузенька прошарок такої європейсько орієнтованої культури. Вони говорили німецькою, французькою мовами, вони спілкувалися там, мали шлюби різні там гешефти мали свої. Тобто, і це була така спроба європеїзації Росії, яка закінчилася в 17-му році соціалістичною революцією, і поверненням вони виганяють цю проєвропейську еліту і повертаються такий азіатський трип, азіатський такий дискурс з такою необмеженою жорстокістю, тоталітаризмом. Ну і що протягом 100 років так якби привело їх в цю точку, в якій вони зараз знаходяться. Чи кожна країна може стати Росією? В цьому сенсі кожна. В 20 столітті ми бачили, як майже вся Європа перетворилася на тоталітарну Європу, і ті звірства, які творили там, не знаю, нацисти. Тобто вони є порівняльні з тим, що зараз роблять русські. Тобто така небезпека, вона закладена в людській природі. Але людська культура є спробою, знаєте, сконтролювати цю людську природу і збудувати щось краще, ніж ГУЛАГ. Як уявити, що Росія – це людина. Така от людина з своїми там доліками, недоліками, да? Ви би взялися б таку людину лікувати, як психіатр? Чому коли я дискутую зі своїми друзями, я кажу, попереду, може я помиляюсь, величезна криза екзистенційна. Бо вся російська і культура, і мова, і наука, і життя, і історія покладені на брехню. Основна проблема в цій культурі – це екстерналізація вини. Тобто ця культура як язичницька, вона в основі своїй язичницька, напевно. Вони не здатні бути винними. Тобто вони не здатні бути відповідальними. Тобто вони не здатні бути суб'єктом. Тобто, розумієте? Тобто ці люди, які на нас напали, тому що вони не напали, по-перше, а по-друге, вони напали, тому що там НАТО хотіло, а по-третє, вони напали, тому що ми нацисти, а по-четверте, вони взагалі не нападали. Тобто нема ніякої відповідальності, отже, і суб'єктності. Тобто в такому психічному розумінні це така недосуб'єктність. Тому я не думаю, що я би міг лікувати таких людей, бо психоаналіз застосовується для лікування добрих людей. Для того, щоб русські, як людина, так якщо уявити собі, стали добрими, не знаю, чи це можливо, але якщо теоретично собі уявити, вони повинні відчути себе винними, тобто себе поганими.
Тобто, знаєте, зло перетворюється в добро в той момент, коли зло усвідомлює себе злом. Тоді з'являється шанс, що з'являється простір для добра. З сучасною російською, ну, такою самосвідомістю це дуже, дуже проблемний момент. Це, я не впевнений, що це можливо взагалі. Тоді давайте перейдемо до України, нарешті повернемося додому. А з ваших слів випливає, що є небезпеки і для українського суспільства, тому що перемога, стукаю по дереву, України, ця гордість через вона вже з'являється. Вона несе, окрім позитиву, а таку ще зухвалість, пиху, такий настрій: не критикуйте, алло, що ти мене критикуєш? Я он Кацапа победив, а ти тут лізеш своїми порадами, там, поляк, чи американець, чи француз. Ти повоюй з моє, а потім будеш мені розповідати, як будувати країну, як сільськогосподарські там якісь там новітні історії застосовувати і так далі. Це теж, це нас все одно нас це чекає. Чи я помиляюсь? Ну, то звичайно. Розумієте, є античний міф про героя, який має зробити 12 подвигів. Розумієте? Тобто, якщо 12 разів переможемо русських, це не означає, що ми, знаєте, ну, так якби ініціюємося до західного світу. Нам потрібна перемога над імперією, це чи відстояння себе, це просто один з подвигів. А крім того, треба зробити домашнє завдання. Треба вести інституції, процедури, закон, потрібно модернізувати країну, потрібно домовитися з елітами, ну, таких якби основних світових гравців, потрібно порозумітися з сусідами, потрібно вернутися провести цю дискусію всередині, так з якої ми починали там між тими мовними групами. Тобто багато різних завдань треба виконати. І на кожному ми можемо спотикнутися. Тобто перемога над ворогом це завжди породжує ейфорію, а після ейфорії все це трошки спадає, так, і нам треба сідати за парту учня і вчитися. Нам треба вчитися, нам робити домашнє завдання треба. Тобто я абсолютно з вами погоджуюся в тому, що ми так маємо цю небезпеку. Так і кожен переможець має цю небезпеку. Треба її усвідомлювати. Ми вже сьогодні маємо про це думати. Одні воюють, а ті, хто не воює, повинні про це думати і над цим працювати також. Українці хороші учні. Ну, тобто, коли от ви кажете, що вилікувати росіянина, який ніколи не може визнати свої якісь найменші гріхи, неможливо, тому що, дуже схоже, до речі, суспільство дуже схоже з людиною, тому що я так само паралельно подумав про алкоголіків, наркоманів. Наркоман теж лікується, коли каже: да, я наркоман, да, я алкоголік. І в той момент з ним можна працювати. Якщо він сам собі це не сказав, нічого не, так і нація. Якщо нація каже: да, я тут щось завинив, окей, вже можемо працювати. Ми вже тепер дозріли до 1 класу, ми садочок дитячий пройшли, ми вже можемо 1+1 дорівнює 2, як по радянському, мама мила раму, це я просто не знаю абетки українські, от, і так далі. Це ми вже готові, тобто, тому що я вам скажу, що у мене нема переконання, що ми готові. Тому що, от ви кажете, інституції, процедури, а всі пишуть, чому американці не дають нам мільярди негайно. І коли ти пишеш, Конгрес, Сенат, дві партії, дискуй. Да, блін, давай бабло! Що ти мені тут розповідаєш про те, який там все? Зрадник розстріляти, все. Суд, не треба суду, все. Ми ж бачимо, що він зрадник, ж розстріляти. Готовність. Чи ми добрі учні? Знаєте, ми ще не вчилися в добрих школах. Тому що, щоб бути добрими учнями, потрібно, щоб вчителі, які тебе вчать, мали намір тебе навчити.
Мені здається, що до сьогоднішнього часу, до сьогоднішнього дня, ну, до цієї війни, наші вчителі на Заході, вони зовсім не були впевнені, чи вони хочуть таких, знаєте, вивчити таких учнів, чи вони хочуть, щоб ми вивчилися і стали одними з них, щоб ми стали, ну, знаєте, сіли з ними за один стіл. Мені здається, що вони настільки боялися Росії і були в цьому в російському дискурсі історичному, що вони якби уникали, ну, такого, знаєте, постановки адекватних цілей. Ну, тобто, бо і українська влада багато разів говорила: якщо щось не вистачає, щоб вступити в ЄС, ну давайте напишемо план на 1000 пунктів. Давайте приймемо якусь дорожню карту і будемо по ній рухатися. Так? Бо так абстрактно говорити, що ви не готові, ну так і всі не готові. Розумієте, зараз на Німеччину подивитися з цими всіма мірками, то і вона буде не готова. Так? Ну, але Європейський Союз не рай, а просто сукупність, ну, такий, знаєте, союз країн. Чи там в НАТО то саме. Мені здається, що на сьогоднішній день склалися умови, щоб в нас з'явилися, і мені здається, вже зараз з'явилися доброзичливі вчителі. Тобто такі вчителі, які хочуть, щоб ми були частиною західного світу. І мені здається, що ми зараз отримуємо зовсім іншу якість цього навчання. Тому що коли тебе вчать з метою навчити, а не з метою розказати, показати тобі, знаєте, що ти нічого не знаєш і нічого не вмієш, то змінюється зовсім мотивація. Я може, є, знаєте, невиправданий оптиміст, але мені здається, що ми з бідою, з важкою бідою, але ми швидко все вивчимо. Ми все вивчимо і здамо. Ми зробимо всі реформи, бо нам будуть допомагати. А раніше нам не допомагали. Нам ставили вимоги, такі захмарні планки, і казали, що від нас смердить, і тому нам не місце. Розумієте? І в тому сенсі я би сказав, що є значна відповідальність і на західних елітах, не тільки на нас. На нас 90%, а на них 10 чи 20, не знаю. Умовно. Ну, але з третього боку, да. Пане Романе, чи ви погодитесь з тим, що оці 90% це ми не аж так європейці. І у нас так, як і в Росії, про яку ми щойно згадували, де деяка кількість людей, там 1,5% чи 2%, говорили французькою, говорили німецькою, говорили там англійською, я не знаю, да. У нас теж вкрай вузенький прошарок, така страта європейців, решта величезна, і тому європейці, дивлячись сюди, казали: да ні, ну вони ж не нам, вони такі географічно може, але внутрішньо, культурно, вони, безперечно, такі напівєвропейці чи на чверть європейці. І от тільки зараз вони починають розуміти, що ця боротьба за європейський вибір з 2014 року, вона показує, що, ну, принаймні, вони готові, ці українці, вмерти за європейський шлях. І якби тут вже важко сперечатися про європейськість. Але ми якби не зовсім європейці, мені здається, були принаймні довгі роки після 91-го року. Я не знаю. Знаєте, мій дід воював в австрійській армії в Першу світову війну, тому я, знаєте, можу так сказати, що там не європейці. Я би так сказав, що якщо ми подивимося на різницю між там португальцями і шведами, то між українцями і шведами, і між українцями і португальцями є менша відстань культурна, ніж португальцями і шведами. Я думаю, що є якісь умовні європейці, це, напевно, якісь, ну, ніби німці, чи я не знаю, хто там є умовний європеєць. А якщо ми подивимося на карту Європи, то ми побачимо, ну, так, третину романомовних країн, так, третину таких англосаксонського світу, так, і побачимо ще майже третину слов'янського світу. Крім Росії. Якщо не брати Росію, то майже третина Європи є слов'янською. Тобто бути європейцем – це означає відрізнятися від інших народів також. Тобто і європейські ці різних народів також відрізняються. Мені здається, це наша така ідея
може, це не наша ідея, це така, може, і загальноєвропейська ідея. Знаєте, що Європа закінчується на наших західних кордонах. Ви спитаєте французів, вони скажуть, що на східних кордонах Франції закінчується Європа. А німці, вони скажуть, що на східних кордонах Німеччини. Поляки скажуть, що на східних кордонах Польщі. Так? Ну, тобто, ніби Європа розвивається з заходу на схід, і це звичайний такий, знаєте, трошки, ну, такий снобізм, я думаю, європейський. Ми заздримо просто, ну, такому кращому рівню життя, кращому впорядкуванню життя, там, більшим доходам, можливо, такій ну, більшій традиційності життя, можливо, ну, безпеці. Це все викликає в нас заздрість. Дайте нам одне покоління, знаєте, без війни, в модернізованій країні, і ви побачите, що ми нічим не відрізняємося. Ми є європейці. Так, ви дійсно оптиміст, тому що я точно не в тому не оптиміст. Ну, я не такий, не скажу, що я песиміст великий, але я такий підозрілий, я так з підозрою ставлюся. Тому що от ви теж перерахували погляд, да, українських, там більш унормоване, більш таке зрозуміле життя, там, ну, краще це, там, те. А я завжди, коли дискутую з своїми там колегами і просто людьми на вулиці, кажу, ми ніколи не згадуємо про роботу. Ми бачимо кінцеві результати. Ми кажемо, у них кращі дороги, у них кращі університети, у них краща медицина, у них краща, ну, там, ецетра, там, кращі джинси. Да? Але ці університети, джинси, дороги хтось робить. Тобто у них кращі робітники, кращі інженери, кращі. Да? Але це якби враження мене таке, що українці бачать тільки от результат, що от десь хтось спустився з неба, якийсь там марсіанин і побудував дорогу там Кьольн-Берлін. Або там хтось спустився і зробив джинси чи кросівки. Це люди, це досвід, роздуми, освіта і так далі, і тому подібне. Ці величезні культурно-промислові прошарки, шари, які створюють оцей результат. А ми про це не бачимо, ми не дивимося, що Мерседес кимось зроблений. І може на тому, до речі, заводі українець працює. Якусь гайку він там теж прикручує. Але ми якби воно, от радянський це Лада гамно, а Мерседес хороший. Так, але це хтось зробив і Ладу, і Мерседес. Це людські руки, голови, освіта і так далі. Чи ми вже, так би мовити, на тому старті стоїмо, українці, що ми вже зрозуміємо, що праця – це важливо, освіта – це важливо, не формальна освіта, а фактична освіта – це важливо. Праця не з 9 до 6, да? А от працювати треба. Це ми вже, тобто я знаю, що є такі в Україні, але чи їх достатньо? Та ніколи не буває цього достатньо, бо світ бореться за мозги руки. Якщо ви маєте добру голову або добрі руки, то за вас будуть боротися, роботодавець буде боротися. І очевидно, що там, де більше платять, вони вимивають там кращих працівників чи тих, хто має кращу освіту. Але знаєте, я так в силу життєвих обставин до війни часто або подорожував, або там зустрічав кого-небудь в аеропорту у Львові. І я вам скажу, сотні, тисячі молодих людей навчаються там, може десятки тисяч тільки у Львові. Навчаються там, працюють там, прилітають, приїжджають, повертаються. Я думаю, що в тому сенсі зі зміною поколінь, то просто відбудеться дуже просто. Зі зміною поколінь ця традиція відношення до роботи, до праці, до навчання, вона дуже суттєво так якби модифікується. Ну і я би так сказав, ми маємо одну велику перевагу. В Україні є цілі верстви населення, верстви людей, які дуже багато інвестують в освіту своїх дітей. Рідко який там німець чи француз буде возити дітей на 3 гуртки
знаєте, і там і в якусь там кращу школу вибирати, і буде стільки інвестувати. І ми вже маємо результати цієї інвестиції. Ми інвестували в наших дітей, і ці діти вже на сьогоднішній день, ну, так якби є носіями цього, ну, такого, знаєте, західного стилю життя, навіть якщо вони навчаються і працюють в Україні. В Україні є вже багато осередків, не тільки тих комп'ютерних, там багато інших осередків, де цілком ми можемо цілком добре конкурувати з західним світом. Нам багато треба працювати, я згідний з вами. Нам треба модернізуватися, нам треба модернізувати суспільство, модернізувати дороги, я не знаю, заводи якісь, я не знаю, що там ще треба модернізувати. Нам треба стати звичайною державою західного світу. Це велика робота, але це посильне завдання. Посильне завдання з добрим сприянням, а в нас вже виглядає, як буде добре сприяння. Враження таке, що ми вже маємо великі шанси дожити до цього світлого майбутнього.